Із земельних питань почали четверту сесію Ужгородської міськради. Аби зняти напругу у сесійній залі, тут зібралися представники ОСББ міста зі своїми проблемами. Люди відстоюють свої прибудинкові території від забудови, наполягають на першочерговому ремонті аварійних будинків, намагаються зберегти зелені зони у місті. Я хочу підняти питання про забудову, ніби забудову цієї зеленої зони. У нас там є хороший дитячий майданчик. Також маємо там рушечку, де діти відпочивають. Відпочивають люди похилого віку. Молодики, це теж має там право на будівництво. У нас дуже маленькі діти. У нас немає навіть де діти, де виходити. У нас в нашому будинку багато живе пенсіонерів, які не мають можливості навіть вийти у трошечки нашим свіжим повітрям. І тут вже бачу, що почалися якісь будівництва. З 2016 року звертаюся до всіх, до вас, шановні депутати, до вас, пане голово. Із важким і таким критичним станом нашої покрівлі. У нас є всі звернення, але нам обіцяють і нічого не виконують. Щоб ми вже нарешті забули про те, що ми маємо на всіх при випадках снігів, дощів збирати воду в своїх помешканнях. Усі питання землекористування у місті після документального оформлення у ЦНАПі розглядаються на відповідній комісії. Надаються рекомендації, виносяться на розгляд на сесії, де депутати приймають рішення. Це фактично закінчення процедури надання адміністративної послуги громадянину. Багато було інформації в мережі Фейсбук, в засобах масової інформації стосовно там якогось там розгляду чи дерибану якихось земельних ділянок. Це все не відповідає дійсності. Майже всі сьогодні питання, які тут були спірні і по яких зверталися мешканці, вони всі розглянуті позитивно з точки зору звернень мешканців, які тут були присутні. Скасування містобудівних умов по вулиці Минецькій, там ця ділянка ще до нашої каденції була продана за аукціону. Є власники, які мають бажання там будувати багатоквартирний будинок. Але є десь поряд багатоквартирний будинок, досить ще не забудова там. І, в принципі, абсолютно було розуміння депутатського корпусу, що недоцільно. Таке ж було питання по вулиці Собранецькій. Проблемні це по Боб'яка, там є рішення судів, є десь там звернення прокуратури, що десь питання розглядається в судах. Звичайно, ми ці питання відклали до вирішення цих спірних питань, які зараз займаються правоохоронні органи. Підтримали депутати діяльність патрульної поліції краю, дофінансували програму благоустрою міста, соцзахисту, соціально-економічного розвитку та внесли зміни до бюджету Ужгорода. Також 740 тисяч гривень передбачили як свій внесок у проект поводження з твердими побутовими відходами. Всі ОТГ, які є поряд з нашим містом, які десь в майбутньому будуть мати питання щодо будівництва нового полігону з переробки, це буде фактично завод з переробки твердих побутових відходів. Тому ми, це і Ужгородська територіальна громада, і там Середнянська, Хомківська, Баранинська, там Чопська, фактично, і зараз називається Перечинська, і Великоберезнянська, порахована співучасть у процентному відношенні, хто скільки продукує твердих побутових відходів, цим займається обласна державна адміністрація, вони розробили відповідний кошторис. Також депутати підтримали пропозицію створити комісію для контролю прозорості освоєння бюджетних коштів. Доручили управлінню культури провести паспортизацію міні-скульптуру у місті. Варто додати, можливо, незабаром з'явиться ще одна – американського шоумена Баффало Біла, дотичного до Ужгорода. Загалом майже півсотні питань порядку денного за практично 4 години з невеликою перервою. Такою була 30 березня 2021 року четверта сесія Ужгородської міськради.